Ми доїхали. Їхати сюди дуже багато кілометрів, 2 години з копійками. У нас є радуга. Класно. Цьому котеджу 100 років. Давайте подивимось, як він виглядає. Cozy Country Place. Наша машинка. Дуже крута машинка. Toyota RAV4 Hybrid. Прям бомба. Двері як в селі в бабусі. І запах як в селі в бабусі. Да. А. Там пахне смертю. Прогнулися трошки балочки. Ліжечко. Тут у нас виходить у нас 6 людей. 6 спальні, ще ж у нас є 6, так? А, і тут це 9. Прям дідусь зробив з фанери кухню. О, дивись, які колись були старі ці пофарбовано, вони все відчистили і полакували. Дивись. О, нагрівальний бачок. Хтось мається, може спокійно собі поспілкуватися з нормальною людиною, да? Ну, кстати, Нема так. дверей. Ну, да. Щоб не, в коліна не мішало. Тут трошки цей ванна, звісно, душова. Ну, Розлізлася, бач. А, Да-да, там нагрівательна ця штука. ні. Чи ж за що ти кажеш? А, Тут є ще особливе. можна це і можна в парі. Коротше, клас. Типа це можна ж батл устроїти. Ні, я не хочу знати. Да, ми ж молока все набрали. А. Ну, баклажка є молока. А. Мед є. Мартін. Це типа як Vegemite кажеться, но... Марімайт, да, но англійський. Знаменитий теорії. Фу, бомба.